велосипедом через всю Євразію. На таке зважилися батьки олімпійця зі Швейцарії. Хотіли підтримати сина на змаганнях і водночас здійснити мрію всього життя. Про перепони на шляху і зворушливу зустріч далі. 17 тисяч кілометрів велосипедом. Ось на що здатна батьківська любов. Тато й названа мати олімпійця Міші Гассера їхали зі Швейцарії до Південної Кореї, щоб подивитися на виступ сина під час зимової олімпіади. Гассер – фристайліст. Для нього ці зимові ігри вже другі. 4 роки тому в Сочі вибороти медаль йому не вдалося. Але батько не полишає надії. Каже, Міша мріяв потрапити на олімпіаду з маличку. Найважливіше, що зараз мій син тут і що він може здійснити свою мрію. Чоловік усе життя хотів об'їхати світ велосипедом. Заради втілення задуму навіть звільнився з роботи, працював архітектором. Тож за рік до початку олімпіади Гувілер із дружиною вирушили в подорож. Визнають, було нелегко, адже обом уже за 50. Згадують особливо складний відрізок на Памірському тракті, що пролягає через Узбекистан, Таджикистан і Киргизстан, подекуди на висоті понад 4 тисячі метрів над рівнем моря. Утім, найбільшою перепоною виявилися не круті підйоми чи негоди, а китайський кордон. Велосипедистам не дали візу до Піднебесної через пишну бороду Гувілера. Прикордонники вимагали збрити її для фото, а чоловік змінювати імідж навідріз відмовився. Тож довелося змінити маршрут і рушити в об'їзд Китаю. Чудово, що ми це зробили. Багато хто каже, що це дивовижна історія, але насправді не зовсім так. Ми бачили багатьох людей, які тяжко працюють на полях, аби мати хоч трохи їжі. Ось це справжній виклик. А ми просто розважаємося. Прибувши до Пхьончхана, швейцарці розбили намет просто на снігу, неподалік від лижних трас. Довгоочікувана зустріч із сином батька розчулила ледь не до сліз. Це дуже зворушливо. Після цілого року подорожі ми нарешті приїхали. Приємно, що син чекав нас. У мене не було слів. Попри затримки і перепони, на виступ сина встигли. Перший заїзд на олімпійській трасі у Пхьончхані для Міші Гассера відбудеться в суботу. Потім велосипедисти ще збираються проїхатися узбережжям на південь Корейського півострова, літаком дістатися Японії, а тоді вже додому у Швейцарію. Анна Філь, новини телеканалу Інтер.